Зробили подарунок місту. У день народження Дніпра на світ з'явилися 32 маленькі дніпрянина. Новонароджених та їхніх батьків сьогодні нагородили грошовими подарунками. Привітали родини з поповненням і наші журналісти. Поки Дніпро святкувало день народження, у пологовому будинку номер 1 на світ з'являлися нові містяни. Пані Ганна стала матусею вперше. День міста в цьому році я пропустила, і відчуття по поводу його празднества у мене не було. Мені переповняли великі емоції по поводу народження моєго дитина. Це основні емоції, які у мене були. Тому в наступному році вже ми будемо празднувати разом. На День міста первісток з'явився і в родині Олексія та Юлії. Такого сюрпризу на свято сім'я аж ніяк не очікувала. Пологи були призначені на тиждень пізніше. Мальчик, зовут Артемка, рост у нас 44 сантиметра. 2,5 кілограмчика. Волнітен, звісно. Волнітен, не то слава. Возле двері, коли вона рожала, туди-сюди. Ми чекали його на неділю позже, а то і на дві. Вийшло, що він вирішив нам зробити двійний праздник. Подарунок місту в день народження в пологовому будинку номер 1 зробили ще троє малюків. Цьогоріч перемогла нічия. Вперше побачили світ троє хлопчиків та троє дівчаток. На день міста перша в нас народилася дівчинка. Це було о 5 годині ранку. Пологи пройшли задовільно. Дитинка народилася здорова, мама почувалася дуже добре. Остання дитинка народилась 21:55, це був хлопчик. Пологовий будинок в звичайному режимі, ніяких ексцесів не було, все було по плану. На честь такого подарунку Дніпру міськрада підготувала сюрприз у відповідь. Кожна дитина, яка народилася під час святкування Дня міста у цьому році, одержить від міської влади матеріальну допомогу в сумі 8500 гривень. З 2008 року у нас розпочалася традиція привітання сімей, в яких народилися діти на День міста, грошовою винагородою. Ми починали з 5000 гривень. В цьому році наші мешканці отримали 8,5 тисяч гривень на кожну дитину. Кожен рік різна ця сума, тому що вона залежить від того, скільки дітей народилося в місті і як бюджет може розраховувати на допомогу, яку може надати нашим сім'ям. Загалом у день народження Дніпра у місті з'явилися на світ 32 дніпрянини, 17 хлопчиків та 15 дівчаток. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».